Who is mine? Не плач за мною, мама, не ридай. Я не хотів війни, я боронив свій край. Не плач за мною, мамо, я герой. Стояв я гордо, коли снайпер той стріляв у голову і таранив груди. Тоді не думав я, що а що ж з тобою буде? Не плач за мною, мамо, не лий сліз. Пишайся мною, бо я патріотом виріс. Цей танець ми хочемо присвятити всім сірям, які втратили своїх рідних в антитерористичній операції. Thank you.